Україна! Понад усе! 105-ту річницю проголошення акту Злуки та воз'єднання України цього року відзначали в Кам'янці-Подільському. На замковому мосту біля фортеці зустрілися делегації трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької. Раді вітати наших друзів, сусідів Тернопільської і Чернівецької областей. Вітаю вас із Днем Соборності. За давньою українською традицією, господарі і гості прийшли на зустріч із хлібом та дарували короваї сусідам. Тож прийміть цей святий хліб. Ім'я пошани, глибокої, ім'я перемоги, процвітання нашої держави. Під час воєнного стану, як ніколи, важливо показати нашу єдність. Адже наша єдність – це наша зброя. Це не просто вшанування, це ще й демонстрація всьому світу нашої культури, наших традицій і, власне кажучи, нашої історії, яка свідчить про те, що Україна єдина. У Кам'янці-Подільському соборність відзначають вперше за часи незалежності, каже директорка департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної військової адміністрації Інна Михайлова. Але це символічно через те, що в Кам'янці в часи соборності це був центр формування військ УНР. І крім того, Кам'янець був останньою столицею УНР. Інна Михайлова каже, що довго вирішували, чи взагалі відзначати це свято у час воєнного стану. Та все-таки вирішили відзначити, але значно скромніше, ніж у попередні роки. На імпровізованій сцені в Кам'янецькій фортеці представники делегації провели мітинг, вшанували хвилиною мовчання воїнів, полеглих за єдність і незалежність України. Відзначати це необхідно. Все рівно, в яких би умовах це не було, ми повинні пам'ятати про тих героїв, які віддають своє життя сьогодні за незалежність нашої держави. Хмельницький академічний ансамбль «Козаки Поділля» виконав гімн України. Це було досить скромно, проте я вважаю, що дуже важливо. Тому що на сьогодні в Україні йде війна. І в кожній сім'ї, в кожній родині є чоловіки, є люди, які допомагають, воюють і захищають наші кордони. Оцим заходом, оцим воз'єднанням ми говоримо про те, що ми не переможні. І тільки в єдності наша сила. За менш ніж годину урочистості з нагоди відзначення 105-ї річниці Соборності України завершилися. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.